У центрі Хмельницького ремонтують сходи підземки. Гранітні плити періодично руйнувалися, адже бетонне покриття, на яке вони кріпилися, за понад 30 років почало розсипатись під ногами перехожих. Я часто ходжу, там багато було таких вибитих цих. Ну, я думаю, що треба ставити то щось таке, щоб вже надіжне було, щоб не робити його через пару місяців обратно. А вже ж треба, це ж для людей. Були вже в поганому стані, і що не робиться, то робиться на краще. Головне, щоб вони були удобні для людей. Усе потребує ремонту, звичайно, регулярного ремонту. Тепер тут будуть нові сходи, але вже не з граніту. Ті поточні ремонти, які відбувалися в попередні роки, коли десь одна-дві плити обірвалися, їх назад кріпили, вони ніякого довгого ефекту не давали. Змінюємо гранітні плити на бетонні поребрики і на бетонну бруків. Таке покриття має служити 10-15 років без заміни та ремонтів. Також тут планують оновити пандуси. Їх розширять для зручності користування зв'язочками різних типів. Комунальне підприємство «Бред», яке є балансоутримувачем цієї підземки, підписало угоду з підрядною організацією, які виконують відповідно цей ремонт. Кошти – це кошти, які передбачені для комунального підприємства «Бред» для утримання вулично-дорожної мережі підземних переходів, передбачені на рік. Поки ремонтують сходи, які ведуть до ТЦ «Квартал». На їх облаштування витратять 50 тисяч гривень з бюджету тергромади. А от на ремонт решти виходів потрібно ще 800 тисяч гривень. Грошей на це поки не виділили. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.